Зустріли бої на мечах. Такі середньовічні розваги проводять сьогодні на набережні озера в Ірпені. Безстрашні кіннотники та лучники створюють справжнє шоу для усіх охочих. Небезпечні трюки, верхи на конях. В Ірпені біля озера в мікрорайоні СМУ безстрашні дівчата фехтували та джигітували. Іскусство джигітовки – такое каскадерское искусство, вообще-то древнее искусство. Это наши предки когда-то ездили верхом на лошадях, и в момент боя они укрывались за лошадь, как за живой щит. Они могли стрелять из-под лошади, они могли именно делать вид, что их убили, притвориться. И лошадь должна четко вынести с поля боя наездника, спасти ему жизнь. Мистецтво джигітування починає вимирати на наших теренах. Більшість професіоналів створюють шоу за кордоном. В Україні таких майстрів залишились одиниці, тож ірпінь ентузіасти вирішили продемонструвати молоді мистецтво джигітування, аби надихнути зайнятися видом спорту. Для деяких коней шоу виявилося дебютом. Спортсменки не очікували на таку кількість відвідувачів, адже на театралізоване дійство закриття літнього сезону зібралися глядачі зі всього Приірпіння. Дуже багато дійсно людей, і це навпаки аж так підбадьорює. І дуже сильно хочеться ще показувати, але не налажати. Дуже важливо, щоб люди хлопали і підтримували. Звісно, як я вже сказала, лошаді, їм дуже непривично в такій обстановці виступати. У нас є конюшні, це саме, які зараз виступають для вас, і ходять багато помічників серед цих звичайних людей. То хто десь підгоняє коня, хтось це зараз їм дає їсти, поки он хтось тримає, поки і займається, і передягаються наші артисти, так сказати. У шоу виступали 4 коні – Хайпур, Бігунок, Вест і Ульхір. Раніше вони мали складну долю. Хтось пережив голод, іншого хотіли списати на м'ясо через старість та проблеми зі здоров'ям. Тепер вони в надійних, турботливих руках. Говорю, если кто-то захочет благое дело сделать, обычно там спрашивают, что вам надо, я говорю, сено. Сіна или гранули. Глядачі мали змогу не лише подивитися шоу, а й поспілкуватися з конями та навіть поїздити верхи. У такий спосіб долучились до давніх проукраїнських традицій та здорового способу життя. Мені дуже сподобалося, я бачила репетиції, у мене син займається, ну, тобто це наші знайомі. От, а так, да, дуже цікаво, вже жду, щоб ребенок мій так змог. Це було дуже гарно, по-перше, потім, ну, не на кожному кроці це зустрінеш. І безкоштовно, ну, круто. Ми займаємося на цих конях, побачити, що вони вміють, що вміють дівчата, це чудово. Коней кормили сьогодні? Так, дочка годує. Деякі прийшли не просто подивитись на шоу, а й зробити атмосферні фото. А карколомні трюки на конях вразили усіх присутніх. Дар'я Сафронова, Олексій Москаленко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».